Шию я тут на сумку вишивку, і мені тут виглядає як кулоном. І я така, треба ще кулон такий. Він прям вирисовується тут. Вирішила трошки погратися з цим всім. Як він буде виглядати, якщо зробити кулон. Це не дуже. Ну, тут можна таке щось зробити. І якісь вісюльки. Замість цього ще можна продовжити, бо хочу довгий такий кулон. Треба ще подивитися фурнітуру. Фурнітура. Давайте зараз подивимося, що можна з нею погратися. Багатенько. Ні, це велике.
Ось таке. Зараз замалюю його, щоб не забути. Як воно виглядати. У мене завжди так, коли я щось роблю, і воно так якось мені до вподоби, як інше кольє окреме, то я ось так викладаю, потім замальовую і, може, колись зроблю. Може, воно так і залишиться в мене в замальовках. Воно завжди виходить як по розмірах, як оцю. Тут, ну, суть можна перейняти. Може тут додати ще якихось. Щось таке.